П'ять провідних європейських компаній претендують на будівництво сміттєпереробного комплексу у Львові. До другого етапу тендеру Європейський банк реконструкції та розвитку обрав три компанії – з Польщі, Німеччини, Греції, а також два консорціуми – з Австрії та Туреччини, Нідерландів та Литви. Усі вони вже мають досвід будівництва таких комплексів у Європі та світі. Переможцем тендеру стане компанія, яка запропонує найкращі технічні рішення, а також найвигіднішу ціну. Нагадаємо, Львів – перше місто в Україні, яке комплексно вирішить проблему сміття. На це потрібно 2 роки. Завдяки кредиту ЄБРР та грантовим коштам у Львові збудують сучасний завод із європейською технологією механіко-біологічної переробки відходів. Рекультивують старе сміттєзвалище та впровадять нову систему поводження з відходами. У місті вже почали сортувати сміття. Роздільний збір відходів відбувається у школах. До цього активно долучаються підприємці, а також ОСББ. Відбувся перший етап тендеру. Подалося 12 компаній з 11 країн світу. І буквально вчора ми отримали фінальне рішення, що в наступний етап проходить 5 компаній. Це є найвідоміші структури, які будували дуже сучасні заводи в різних країнах світу. І вже вони між собою будуть визначати одну компанію, яка має приступити до будівництва заводу. Земля виділена, проєкт готовий. Тому чекаємо фінальне рішення Європейського банку і приступаємо будувати до будівництва. І це буде один з перших заводів в Україні.